прямому ефірі програма «Факти». Для вас продовжують працювати її кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Рух поїздів на перегоні Іванівка-Веселий Кут в Одеській області повністю відновлено в обох напрямках. Про це нам повідомила прес-секретар Одеської залізниці Анна Канцер. О 1:30 ночі 5 липня по непарній колії перегону було укладено нову рейку шпальну решітку силами працівників колійних машинних станцій. О 2:32 непарну колію перегону відкрито для руху поїздів. Після ретельного обстеження пошкодженої колії та технічного стану вагонів буде встановлено причини сходу. Залізничники приносять вибачення пасажирам за вимушені затримки поїздів. Нагадаємо, 3 липня на перегоні Іванівка-Веселий Кут зійшов з колії вантажний потяг з зерном та добривами. 12 вагонів лягли на бік та ще у 12-х відірвало ходову частину. Травмованих немає. Через інцидент рух близько 20 пасажирських поїздів було організовано альтернативними маршрутами в об'їзд цієї ділянки. На екрані ви бачите наслідки аварії. Які проводилися вчора. В Київському районному суді міста Одеси відбулося засідання по справі Петроса Саркісяна, екс-директора дитячого табору «Вікторія». Його звинувачують у порушенні правил пожежної безпеки, що привело до пожежі в ніч з 15 на 16 вересня минулого року. Тоді в ній загинуло троє дівчат. Сьогодні в ході розгляду справи допитували Людмилу Михалкіну, бабусю однієї з потерпілих дівчат, яка тоді відпочивала у таборі. Дитина стрибала з другого поверху будівлі табору, отримала травми та наразі проходить лікування. На початку судового засідання з'ясувалося, що обвинувачуваному Петросу Саркісяну стало зле. Укол роблять та будемо виводити. Він сказав, що хоче бути присутнім. Судове засідання продовжилося. Петроса Саркісяна завели до зали. Для допиту з'явилась бабуся потерпілої дівчинки Аміни. В 11:33 роздався телефонний дзвонок. Дочь сняла трубку, ну, звісно, поздній дзвонок, ми спугались. Дочь сняла трубку і через буквально секунду включила громку зв'язку. Ми услышали сильний тріск, крики дітей «помогите», шум сильний. Потом голос Татьяны Олеговны. Амина, бросай телефон, прыгай. На этом связь прервалась. Сколько мы кому звонили, ни один телефон уже не отвечал, и мы поехали в лагерь. Бабуся потерпілої дівчинки повідомила, що після пожежі її онучка проходить курс лікування. Моей внучке было очень плохо, потому что когда она прыгала, она ударилась головой, они прыгали с второго этажа, она ударилась головой, потеряла сознание. Вот сейчас только закончили лечение Филатова, но это первый этап. У нее очень ухудшилось зрение, она ударилась головой сильно. Может быть, с этим связано, в общем, лечимся мы сейчас. Плюс у нее начались приступы удушья. Она надышалась дымом, и мы где-то раз в месяц у нас приступы, мы лечимся. Ну вот сейчас, скорее всего, будем ложиться, вот сейчас пойдем к врачу, будем ложиться в больницу. Через скарги Петроса Саркісяна на погане самопочуття суд переніс розгляд справи. Коментувати результати засідання всі сторони відмовились. Наступне судове засідання назначено на 10 липня. Заплановано продовжити допит потерпілих. Олена Логінова, Борис Мисливцев. Факти. В Одеській області 5 людей отруїлися грибами. У селі Концеба Савранського району 3 жінки, одна з яких вагітна, та 2 чоловіків, звернулися до місцевої районної лікарні. Про це нам повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Людям, які отруїлися, надали медичну допомогу та перевели до Одеської обласної лікарні. 4 липня до служби порятунку 101 надійшла інформація від головного лікаря Савранської районної лікарні про те, що зранку приблизно 5 години до медичного закладу було госпіталізовано 5 мешканців Савранського району з діагнозом отруєння грибами.
Зі слів постраждалих з'ясувалося, що вони частували гриби вдома, які напередодні збирали в лісосмузі. Збирали вони ці гриби компанією 6 чоловік, один чоловік до медичного закладу не звернувся. Хворих було переведено до Одеської обласної лікарні, де четверо з вище вказаних осіб відмовились від проходження лікування та повернулися додому. Під наглядом лікарів залишилася вагітна жінка. Легкої ступені вона переведена до терапевтичного відділення, залишилась просто на спостереженні за дитиною. За розвитком вагітності, просто отруєння грибами, ми боїмося віддалених наслідків, тому вона під особистим контролем, але з її стану нічого не загрожує, дитині також. На пляжі Аркадію викинуло водорості. Окрім берега, вони скупчилися і у прибережній зоні. Відпочиваючи натомість, продовжують купатися у морі. Це безкоштовний пляж біля клубу «Ітака». Відпочиваючі по-різному реагують на скупчення водоростей. Водорості, вважаю, дуже корисні для організму. Дихати йодом, вони дуже концентровані, містять багато йоду. Не бачу нічого поганого, якщо вони тут лежать. От я тут відпочиваю вже протягом 20 днів, майже 5 чи 6 днів усього водорості. Це все залежить від течії. Міняється течія, є водорості, йде течія, немає водоростів. Абсолютно не бентежить. Тут буквально 2-3 метри чиста вода. Навіть деякі їх використовують, прикладають. Кажуть, що це від солі, витягання солей корисне для організму. Дуже неприємно. Заходиш метрів на 30-40. Водорості, і важко йти, і виходити важко. Неприємно. Бруд і дуже погано. Хотілося б чистий пляж, щоб можна було зайти і отримати задоволення. Не вбирають нічого. Тут пляж грязний. Возмущені. Купаємося, ну то ж є проблеми. Поки вийдеш, поки зайдеш, це ноги всі в водорослях. В Інституті біології південних морів нам повідомили, що скупчення водоростей у прибережній зоні у цю пору року – це природне явище. Масові виброси водорослей на Одеському узбережжі – це… Масові викиди на Одеському узбережжі – це природний процес, який пов'язаний з інтенсивним розвитком водоростей в літній період. Посилює те, що є система берегоукріплюваних споруд. Вони створюють додатковий твердий субстрат, на якому масово розвиваються ці водорості. Для людей це є безпечним, звичайно. Це знижує рекреаційний потенціал пляжів. Звісно, вони лежать на узбережжі, починають бути вже не такими свіжими, але для здоров'я ніякої небезпеки вони не представляють. В опасності вони не представляють. Адміністрація пляжу Ітака від коментарів на камеру відмовилася. Повідомили нашій знімальній групі, що водорості зранку не встигли прибрати. Для цього необхідні додаткові мішки. А ситуація склалася через відсутність на пляжі хвилерізу, який би перешкоджав морській флорі шлях до берега. Протягом дня фактам пообіцяли надати фотозвіт про прибирання водоростей. Проте поки що наша редакція його не отримала. В селі Бурла-Чабалка, що під Одесою, у готелі «Барліг» триває конфлікт між двома його співвласницями. Вчора, 4 липня, до готелю прибуло охоронне агентство. Його найняла одна зі сторін конфлікту. За словами другої сторони, з цим охоронним агентством договір не підписували. Більше деталей – далі у сюжеті. Конфлікт між двома співвласницями готелю «Барліг» розпочався 2 дні тому. За словами однієї власниці, в неї хочуть відібрати бізнес. Почали заходити люди, от ви їх зараз бачите на території. Почали заходити люди, ви їх зараз бачите. Одягнуті у камуфляжну форму із дубинками, розиновими палками, ключами, балонами. Закрили прохід і почали нам погрожувати. Не випускали нас. Сказали, ви тут ніхто, це не ваш дім, ви не маєте права ані входити, ані виходити. Сіли, сидіть. Почали вибивати двері, у ресторані вибили. Жодних пояснень, нічого немає. Ніяких об'яснень, нічого немає. Тут питання таке, що ділянка землі оформлена на двох власниць. Одна співвласниця надавала згоду на охоронну агенцію, а інша – ні. І якби зараз блокується не те, що робота, а ситуація взагалі. Стоїть таке питання, що аби я повинен продати за якісь смішні гроші свою частину, хоча у мене велика була. Та й усе. Хоча вона в мене, якби, вроді, більша була. І все.
Цю точку зору оскаржують співробітники охоронного агентства, які прибули до готелю за викликом другої сторони власників. Ви бачите, строїться готельний комплекс, да? Воно що там частично. Ви бачите, будується цей готельний комплекс, але за документами він ще не запущений. Випускають його дві сторони. Одна зі сторін дізнається, що він без документів, без нічого. Друга сторона використовує даний готель у своїх цілях. Сюди приїжджають туристи. Звісно, це іншій стороні ніяк не подобається. І коли друга сторона намагалася розмовляти, от дані панове сказали, що ніхто не виходьте, ви тут ніхто, ми що хочемо, те й робимо. Сказали, що ви тут ніхто і уходіть, і ми що хочемо, то й робимо. Люди звернулись до нас в агентство, аби взяти їх власність під охорону. Наразі конфлікт не вирішився. Одна зі сторін чекає дій від правоохоронних органів. Ми будемо намагатися викликати поки поліцію. Ми у правовому полі хочемо домогтись чогось, бо я зацікавлений, аби усе це було згідно із законом. Олеся Єхошина, Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Факти. Сьогодні наші кореспонденти побували у готелі «Барліга». Ми отримали коментарі другої співвласниці готелю Маргарити Льгостової. У попередні дні сталася ситуація, що мій партнер не впускав мене на мою територію. Ми поки що у процесі документів. Ми не маємо права працювати. В нас немає експлуатації та права власності. Я дізнаюся, що мої партнери працюють нишком. Тобто просять працівників, якщо якась перевірка, говорити, що вони працюють на Маргариту Геннадівну Льгостову. Я приїхала сюди із людьми, вони нас не пускали. Ми викликали поліцію. Після того, як приїхала поліція, вони нас впустили. На сьогоднішній момент, чому я змушена була викликати нашу охорону, у нас все офіційно, договір підписаний, тому що тут моє майно на немаленьку суму. Хочу поділу майна, нам далі не по шляху. Ситуація полягає в тому, що співвласники в порядку цивільно-правових відносин, вони хочуть поділити своє майно, свій бізнес, і до моменту врегулювання усіх майнових відносин, суперечок, даний заклад не буде функціонувати. Ми налаштовані мирно та діємо у рамках діючого законодавства. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Дивіться факти також на нашому каналі в YouTube і підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook. Дякую, що були з нами і гарного вам вечора.